Це Тернопільська міська дитяча поліклініка на вулиці Гоголя. Тут від 8 до 20 години вакцинують дітей. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. Тернополянка Ольга Жаровська, мама двох дітей, привела на щеплення старшого сина Святослава. Йому сьогодні роблять трьохкомпонентну вакцину від кору, краснухи і паротиту. Старшому сину 8 років. Я його щеплю, тому що вважаю необхідною. Меншому 4 рочки з половиною, він має тільки дві вакцини і все. Ще не вакцинуємо, протипоказ маємо. Багатодітна мама Ольга Пилипів також вакцинує своїх дітей. Я мама 5 дітей, в мене всі діти вакциновані, я вважаю, що вакцинація потрібна. Я теж йшла, наслухалася багато різних за і проти, теж переживала, і була і температура в дітей моїх, і були якісь такі трошки, скажімо, і висипка, але нічого, все нормально. Медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма каже, що 15 травня цього року регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при облдержадміністрації вирішила з 1 вересня не допускати до навчання дітей, які не вакциновані проти інфекційних захворювань. Саме хто буде не пускати в школах в школу, чи медики, чи вчителі, там не написано, але медики будуть обов'язково провіряти на місцях, прийшли діти з щепленнями чи без, і доповідати директору школи. І тоді дирекція школи буде приймати відповідне рішення. Тернополянка Юля Петрик, мама двох дітей, проти вакцинації. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході, тому що вдома навчатися – це не дуже варіант, це незручно. Ми розуміємо, що діти повинні відвідувати навчальні заклади. Тому ми змушені або платити великі гроші, і це в цьому також є бізнес, або великі гроші оплачувати за приватні якісь заклади, які вакцинують, або все ж таки погоджуватися. Мабуть, все-таки доведеться вакцинувати. У нас просто вибору немає. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.